Доброго дня, народний депутат України Сергій Демченко. Просили пожелати успіхів. Бажаю успіхів. Бажаю успіхів, і щоб у нас пожежі були лише в душі, коли любов горить. І її тушити нікому не потрібно було. А якщо серйозно, то слава Україні, і нехай в нас свято буде кожен день, і щоб нехай, щоб пожежникам більш відпочивати, ніж працювати. Дякую. Дякуємо. Большое вам спасибо. А ви чекаєте?